Вишивкою пані Євгенія займається уже більше 30 років. Пригадує, вишивати хрестиком її навчив син, який опанував усі види рукоділля на трудовому навчанні. Як тільки Євгенія спробувала, захопилася. З того часу вишивання – її хобі. По освіті я художник. Помалу мої мрії, які, може, не склалися в малюванні, я їх продовжила в вишивці. Я люблю дуже роботи спокійні, живі, соковиті. Чогось я не люблю вишивати такі стрімкі роботи, наприклад, як море. Не люблю вишивати людські портрети. Тоді дворики, допустимо, дуже багато хто вишиває. Я люблю живе все. Анна – одна із відвідувачів виставки. Вона знає пані Євгенію як талановиту майстриню, тому й прийшла поглянути на роботи авторки. Каже, картини вражають різноманіттям. Тут і образи, і пейзажі, і натюрморти. Усі вони живі, яскраві. Виставка мені дуже сподобалася. Кожна картина вражає своєю красою, різноманітністю, своїми барвами. Взагалі, здалеку складається враження, що це не картина, а не намальований пейзаж. Тільки коли підходиш ближче, тоді вже видно, що там кожен міліметр – то кожен хрестик. Загалом Євгенія вишила понад 60 робіт. Свої вишивки майстриня не продає. Дещо зберігає для власної колекції, решту дарує друзям або прихильникам її творчості. Соломія Струс, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.